титул принца Філіпа, чи завжди Філіп був принцем, історія за назвою. Опублікував Daily Express. Князь Філіп описується королевою як її сила та затримка, яка стоїть на боці монарха протягом усього тривалого правління, але чи завжди Філіп був принцем? Це відео або недоступне, або не підтримується в цьому браузері. Принц Філіп одружився з майбутньою королевою Єлизаветою II у 1947 році, поки вона все ще була відома як принцеса Єлизавета. Як прийнято в королівській родині, чоловіки отримують нові королівські титули, одружуючись. А до одруження Філіпа з Єлизаветою король Георг VI призначив його герцогом Единбурзьким. Популярні. Король Георг VI також присвоїв Філіпу ряд інших титулів, коли він став членом королівської родини. Філіп був призначений лицарем підв'язки і отримав додаткові титули барона Грінвіча та графа Меріонета. Але до того, як стати членом британської королівської родини, Філіп насправді мав свій власний королівський рід. Філіп народився в 1921 році з титулом принца Греції та Данії Філіпа. Читайте більше, новини принца Філіпа, могила двоюрідного брата герцога Единбурзького знищена. Лють принца Філіпа – одна частина королівського життя, яка завжди викликала гнів Філіпа. Батьком Філіпа був грецький та датський принц Андрій, брат грецького короля. Його матір'ю була принцеса Аліса Батенбергська, яка була правнучкою королеви Вікторії. Принц Філіп насправді є правнуком королеви Вікторії, а нинішня королева Єлизавета II – правнучка королеви Вікторії, яка робить королеву та Філіпа другими двоюрідними братами, колись усунутих. Хоча принц Філіп народився з власними королівськими титулами, ще немовлям Філіп та його сім'я залишили Грецію, щоб жити в еміграції після того, як дядька Філіпа було усунуто з трону, а Філіп був вивезений з Греції в ящику з фруктами. Батьки Філіпа не мали великих ролей у його вихованні, і він проводив час із різними родичами. Після вигнання батько Філіпа Ендрю проводив більшу частину часу в Європі зі своїми коханками. Мати Філіпа, принцеса Аліса Батенбергська, провела значну частину свого життя в психіатричних закладах проти своєї волі, оскільки в 1930-х роках у неї діагностували шизофренію. Пізніше Аліса присвятила своє життя допомозі іншим, і вона створила орден греко-православних черниць. Не про